Це ті самі геройські двері. Останній місяць у цій квартирі без звісток про сина був нестерпним, розповідає мати морського піхотинця, відомого на всю Україну та світ захисника острова Зміїний Романа Грибова. Я думала, і не побачу. Але Бог змилостився наді мною. Я сюди приходжу, і наче він зі мною рядом. Цей куточок у Романовій кімнаті Тетяна Рудольфівна зібрала сама з найдорожчого, як тільки почула, що з сином трапилася біда. Я взагалі нічого не знала, це було жахіття, але трохи десь була впевнена, що він живий. Я кожен день до цього портрета балакала. Коли ми зустрілися з сином, виявляється, він чув мене. Там, в полоні, у тій катівні, він мене чув. Голос Романа востаннє жінка чула 24 лютого. Перше я пережила інтернетну смерть сина. Той, хто виставляв це, так сказати, співчуття, він не врахував факт, що є мати. А матері серце швидко розривається. Пані Тетяна каже, думала, що син загинув. Пізніше знайомі сказали, що Роман в полоні. Але це не полегшило мого горя. І я місяць були просто муки. Я відмовилась від їжі. Я просто десь загубилася. У полон 13 українських військових з острова Зміїний, серед яких і Роман Грибов, потрапили 24 лютого. Його фраза-відповідь російському кораблю на пропозицію здатись стала гаслом українського супротиву та облетіла не лише країну, а й світ. Коли прозвучав це послання кораблю, для мене це було щось таке, бо я ніколи в нього, по-перше, таких слів за все життя не чула. Я балакала до нього, до цього портрета. Син, держися, не зірвися, витримай. Син зателефонував сам. Як грім серед ясного неба. Мама каже, привіт. Все, я чуть не, я мало не запритомніла, я не повіла, кого син, це ти чи що? Обмін полоненими відбувся 24 березня. Вдома на чоловіка чекали мати, кохана та кіт Яшка. Зустрів, узнав його, де він діниться. Не було б кота, так це можна здуріти було. Вчора морського піхотинця Романа Грибова голова Черкаської військової адміністрації нагородив відзнакою за заслуги перед Черкащиною. Хочу сказати величезне дякую українському народу за таку підтримку. Ми дуже відчуваємо цю підтримку. Тетяна Рудольфівна говорить, син для неї і так завжди був героєм. Він для мене вже герой тим, що він є мій син. Він вже практично четвертий рік захищає Україну, пройшов зону АТО, пройшов всі, допустимо, гарячі точки. Жінка каже, тепер у неї є мрія. Я отримала сина і десь якась мати, але я не можу змиритися з цією думкою, узнаючи, як там інші наші хлопці. Я дуже за них переживаю. Якби я могла, хоч трохи молодша будь, я б взяла до рук зброю і пішла б воювати. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.